Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас 1 березня, вже почалася весна, скінчилася зима. І ми сьогодні подивимося, скільки виробила моя сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. Такий простий економний варіант для опалення в ГВС за лютий місяць. Взагалі лютий був досить такий сонячний, навіть неочікувано сонячний місяць. Ну, мені дуже сподобалось, у мене стільки... В лютому ще ніколи ні жоден рік стільки енергії не виробляло в лютому, як оце в цьому році. Ну, взагалі був досить такий, особливо кінець лютого. От, а це моє, може хто не бачив, одне сонячне поле. Це тут 14 панелей, 7 плюс 7, включені вони послідовно 7. Послідовно 7 і 7 послідовно. Потім запаралелений, воно вийшло 220, 240, 250. Це якщо холостий хід, а так то 200, 220 вольт виходить. Так от. Тобто для тенів, електроплиток, якихось бойлерів, нагріву якраз підходить, а те, що на 220 усе зроблено. О! Отак, ну, в мене є про підключення, все. Ну, тут все зрозуміло, я думаю. 7 послідовно, потім спаралелені ці два ряди, та й все. О, і ще в мене є одне поле на даху. Зараз ми ще й туди підемо, подивимося. О, проходив біля колектора сонячна, то думаю, теж включу камеру, покажу. Теж частина моєї сонячної енергетики. А, сонячний колектор повітряний, хто не бачив. А, для нових глядачів. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, вітрогенератор і от такий колектор сонячний 6 метрів квадратних. Теж дуже велику кількість енергії теплової дає в мою хату. О, так, пішли подивимося, що там панельки на даху ще покажу. Он на даху мої панельки, зараз спробую трохи приблизити. О, бачите ряд такий. Там теж 14 штук. Ну і вони так само підключені, як і те поле, як ми і були. 7 плюс 7, однакові панелі, всі однакові. О, дуже зручно підключати їх. І ці два поля в мене в хаті вже спаралелені. Тобто вони під'єднані там через окремі автомати. Вимикачі, а потім вони спаралелені, тобто разом вони працюють, ці два поля, хоч вони і в різні сторони направлені, але вони досить гарно працюють, ніяких втрат немає. Так, ідемо дивитися, що там воно виробило це все за місяць лютий. О, ну ось ми добралися вже до щитової моєї сонячної електростанції. Оце все, що ви бачите, це все і є між панелями і навантаженнями. Тобто електроплиткою, бойлером, опаленням, всякими обігрівачами, тенами повітряними. Такий простенький контролер, реле напруги і ось силові реле твердотілі, які або вмикають, або вимикають навантаження. А ці просто як керуючі отими силовими. І так дивимося, що в нас тут. Виробило поле, те, що ми біля нього стояли. Те, що на землі. Де воно тут? О! 189, ну майже 190. Я думаю, видно. 190 кВт-годин. Обнулюємо. О, все, бачите, нулі. Так, тут 190, а це поле на даху. О, і ми тут бачимо 163 кВт-години. Обнулюємо. О, все, по нулях. 226 вольт зараз. 4,6 ампера йде з того поля і 5 ампер з того, бо вже... Після обід, то вже більше те поле. Ну, якщо порахувати, 160 плюс 190, це скільки в нас виходить? 300
50 кВт-годин. О, це зовсім непогано, я вважаю. 350 кВт-годин. Це, ну, я ж кажу, в мене стільки ще 350 кВт-годин, мабуть, ні за один лютий було. Хоча я вже, мабуть, года 3 чи 4, мабуть, уже 4 користуюся сонячною електростанцією. Ну, щоб такий був сонячний лютий, щоб 350 кВт-годин видало за лютий місяць, ну, такого, здається, та не здається, точно не було. Тепловий насос у мене вже зараз працює, ну, я не знаю, по ночах, в основному вже, ну, третій день вже тільки вночі працює, бо в день, якби так, сонячно, от, і непоганий виробіток енергії, тобто, ну, не потрібно, якби, вмикати тепловий насос, а на ніч, по нічному тарифу, там взагалі воно виходить якісь копійки, як ви вже знаєте, дивились попереднє відео, то вже знаєте, скільки там тепловий насос спожив. О, і оце скільки виробила сонячна електростанція в моє енергії. Ну, колектор теж в кіловатах, якщо взяти, не знаю скільки, ну, мабуть, менше, бо колектор, він не завжди працює. Колектор, треба розуміти, сонячний працює тільки, коли є сонце. Тобто, треба, щоб нагрівся той лист металу внутрі колектора, тоді включиться вентилятор. А сонячні панелі працюють завжди. Хай вони там навіть такий, ну, день такий не дуже сонячний, але такий більш-менш світлий, і панелі досить непогано видають. А колектор, може бути таке навіть, що сонце визирнуло, панелі відразу відреагують і дають енергію. А колектору ще поки треба нагрітися, поки він нагріє, тобто якась інерція є. Поки він включиться, а якщо сонце зайде, то він і не включиться. Може таке, що температура тільки доповзе до температури включення, і все, і сонце зайшло, і він і не включився, опять, ну, починає падати. Ну, оце так. Але колектор теж, я вважаю, може не стільки в кіловатах видав, може трошки менше, але теж дуже багато і досить непогано він мені допомагає обігрівати мою хатинку. От, ну от, що така кількість кіловат-годин, побачили вже, да, 350 кіловат-годин. В березні вже розраховую набагато більше буде. Ну, должно бути, логічно, завжди так буває. О, тепловий насос уже, я ж кажу, буду вмикати дуже мало, тобто платить там взагалі не буде про що. Хвататиме енергії мені, ну, так, зазвичай я дивлюся по попередніх роках, то сонячної енергії мені вже з початку березня практично вистачає на все, 100%, ну, практично на все. Ну, там, може, трохи і не буде вистачати, дивлячись, які будуть дні. О, вночі ще буду включати тепловий насос, вночі, а в день вже, мабуть, і не буду. Ну, будемо дивитися, коротше, там. Щось, може, поміняється, то скажу. Ну, от і все. Якщо є якісь питання по сонячній електростанції, чи по колектору сонячному, чи по якійсь сонячній енергетиці, чи по цій всій автоматиці, що тут, ну, що тут може бути незрозуміло? Це звичайні два автоматичні вимикачі з AliExpress для постійного струму, 2 ватметра і такий контролер на напрузі, на реле напруг, на реле напруги, оце 5 штук, і отих же ж твердотілих реле, такий 5-ступеневий. Ну все, якщо є якісь питання, ще залишились, то дивіться відео, питайте, пишіть, всім відповідаю. От, все, всім до побачення, до слідуючих відео.